Мукачево часто називають справжнім європейським містом, містом номер один. І не дарма воно і справді туристично привабливе, зі збереженою культурною спадщиною, історичними родзинками, зрештою з власними гастрономічними особливостями. Проте, перш за все, європейське місто має бути інфраструктурно зручним для людей, в тому числі з обмеженими можливостями. Однак, чи справді місто над Латерицею облаштоване для осіб з інвалідністю? Скільки тут встановлено звукових світлофорів? Чи зручні з'їзди з тротуарів? Чи встановлені пандуси в аптеках, закладах харчування, банківських та поштових відділеннях? Далі – відповідь мукачевців. Так, не всюди є пандуси, щоб під'їхати, а так, в принципі. В деяких місцях так, а, наприклад, в театрі вже створено, так як я працюю в театрі, і знаю, а надалі, ну, не дуже. Навіть, бачите, велосипедні доріжки, і то не зовсім продумані. Прислуховуватися, дивитися, як в Європі створено, я думаю, тільки таким чином, бо інакше навиків немає в нас. Не дуже. Чому? Та немає тих підйомників. А чи достатньо тут облаштованих парку місць для інвалідів? Теж не дуже. Парковки? Теж не дуже, не бачила такої. Окремим питанням є встановлення паркомісць для людей з інвалідністю. Цією проблемою вже роками переймається пан Георгій, інвалід з дитинства. Чоловік каже, в місті над Латерицею зовсім не створені умови для паркування автомобілів людей з обмеженими можливостями. Тобто, якщо ви заїхали в місто і хочете десь зупинитися, щось купити, ліки або щось таке, зупинитися ви практично не маєте де. І я звернувся півтора року тому назад у міську раду. Але навіть розмова із молодим балогом, який учився на Заході, не дала результатів. Я зрозумів, що не болить його це. Хоча пан Георгій у листі до мера Мукачева детально розписав свої пропозиції, як можна організувати паркомісця в місті без значних фінансових затрат, та ще й за лічені хвилини, і навіть прикріпив фото відповідних локацій, та чоловік залишився проігнорованим. Спроби його відстояти свої права і в місцевій прокуратурі не увінчалися успіхом. У нас, якщо подивитися в Мукачеві, в центральній частині міста не є ні одної, яка б відповідала нормам, які передбачені чинним законодавством України. Ні одної. Бо перша вимога до такої стоянки – це перша вимога така, що на неї має бути легкий заїзд і легкий виїзд. Перед нами стоянка, куди заїхати практично неможливо, а виїхати тим більше. Треба просити, будь ласка. Я звернувся в міську раду, перенесіть цей знак сюди. Просто перенесіть. Це півгодини роботи. Нуль. Я звернувся, тут є знак. Поставте під нього табличку, яка коштує 200 гривень. Людина може прийти, поставити машину, піти в аптеку, піти в церкву, піти в бібліотеку. Нуль. А біля пенсійного фонду взагалі унікальний випадок. Там стоїть знак «В'їзд заборонений». А за знаком – стоянка для інвалідів. Такого ви не знайдете в світі. До слова, немає в Мукачеві обладнаних стоянок для інвалідів ні біля Зеленого ринку, ні біля поліклініки, ні біля лікарні, ні біля залізничного вокзалу. А ті, що є, і так використовуються не за призначенням, або заблоковані чималою кількістю приватних авто чи таксі. Я йшов персонально з кожним і з ним говорив. Кожному пояснював, що люди добрі, поможіть, це ж ви ж об'єднали скільки громад. Там є і ветерани війни, і учасники, і просто люди хворі. Розумієте, доки я був молодий, було легко. А сьогодні мені з базара щось принести, вже важко. Та я тепер розумію, що мої листи ніхто не читав. Взагалі. І саме цим бездіянням і ігноруванням порушені права і свободи як пана Георгія, інваліда з дитинства, так і багатьох інших людей. Тож чому у місті номер один не думають про людей з обмеженими можливостями, а їхні прохання і пропозиції просто ігнорують? Це як мінімум негуманно і суперечить чинному законодавству України.